США та Україна шукають нову воєнну стратегію на 2024 рік, але підходи різняться, причому радикально. США змушують нас до оборони, Україна виступає за продовження наступу. Детально розбираємо великий аналітичний матеріал, що вийшов цього тижня в авторитетному американському виданні The New York Times. У цьому випуску: Крим – найкоротший шлях до перемоги України над Росією, а знищення Кримського мосту може стати її ключем. Про це в американському журналі Foreign Policy, де наголошують, щоб вивести Росію з рівноваги, потрібні креативні способи, зокрема, атаки на заводи ВПК, арсенали і залізницю. Удари по Криму видання називає світлою плямою у невдалому контрнаступі. Мета полягає не в Україні. Ціль російської війни стосується Європи. Ідея полягає в тому, щоб нейтралізувати НАТО. Телеканал CNN, проаналізувавши результати візиту Зеленського у Вашингтон, зробив 5 основних висновків. Деталі та результати зустрічей українського президента з керівництвом США та Європи на перших шпальтах світових медіа. Багато українців бачать у Залужному нового Ейзенхауера, пише німецьке видання «Шпігель». Після очевидного конфлікту між українським президентом та його головнокомандувачем, наразі у стосунках Зеленського та Залужного виникла дивна патова ситуація. Деталі у нашій програмі. США та Україна шукають нову воєнну стратегію на 2024 рік, але підходи різняться. Про це пише авторитетне американське видання The New York Times. Якщо відразу узагальнити, то статті наголошують, Сполучені Штати пропонують Україні закріпитися на нинішніх позиціях упродовж наступного року і нарощувати власне виробництво зброї. За даним часопису, головне, щоб Україна створила досить переконливу і довготривалу загрозу, а Росія розглядала необхідність змістовних переговорів вже наприкінці 2024-го, ну, чи в крайньому випадку у 2025-му. Давайте зупинимося детальніше на цій публікації. Її висновки, схоже, зорієнтовані насамперед на американський вищий істеблішмент. Ну, саме зараз у жорстких політичних баталіях він вирішує у Конгресі погодити Україні черговий пакет допомоги, чи ні. І прикметно, така показова стаття, радше аналіз, вийшла якраз напередодні візиту до США Володимира Зеленського. Український президент відчайдушно переконував у життєвій необхідності таку допомогу ухвалити, причому у повному обсязі. Часопис зауважує, американські військові та політики усвідомлюють, після невдалого контрнаступу, ну, коли війна ще більше зайде в глухий кут, це надасть переваг Росії і Путіну. Росіяни зробили висновки із поразок перших місяців війни і змінили підходи. Москва тепер має більше військ, боєприпасів і ракет, а ще збільшила свою вогневу перевагу за допомогою флоту ударних безпілотників. Про це зазначає The New York Times. За останні два роки, нагадує видання США, надали Україні допомоги на 111 мільярдів доларів, однак зараз значна частина американського політикуму хоче на власні очі побачити нову стратегію, ну, перш ніж виділяти фінансування. І тут є цікавий момент. Ну, що вже два тижні він десь циркулює в західній пресі. Ну, хоча жодне видання так і не підтвердило його достовірності, посилаючись, ну, як в них це прийнято, на якийсь там анонімне джерело. Очікування українських посадовців та військових видання називає нереалістичними. Мовляв, вони просять мільйони артилерійських снарядів із західних запасів, яких насправді немає. Ну, це прохання приписують українському головкому Залужному. Адресовано воно міністру оборони США Ллойду Остіну. Пригадується це про тих 17 мільйонів снарядів. Ну, однак, зауважу, самі учасники цієї розмови так досі і не підтвердили її справжності. У американців є багато занепокоєнь. Українські втрати, як визнають офіційні особи, були величезними. І якщо нічого не змінити, 2024 рік може бути схожим на 1916 рік, ну, найбільш смертоносний рік Першої світової, коли тисячі молодих людей загинули, а лінія бойових дій майже не змінилися. Якщо війна увійде до такої безвиході, це зменшить шанс забезпечити додаткове американське фінансування. Якщо в Україні закінчаться боєприпаси, надані НАТО, Росія здобуде перемогу за лічені дні, так резюмує газета. І за словами американських чиновників, співрозмовників видання, Україні не треба повертати всі 20% захоплених територій. Центром нової стратегії може стати зміцнення оборони, символічні перемоги у вигляді ударів по Криму і Росії, а ще зростання української військової
промисловості. Усе це в комплексі, на думку американських чиновників, може змусити Москву сісти за стіл переговорів не пізніше початку 2025 року. Ну, щоправда, видання не уточнює, на яких саме умовах. Причому американці виступають за, цитую, консервативнішу стратегію, яка полягає в окопуванні і накопичуванні сил. А ось тут, зазначає «Нью-Йорк Таймс», у Києва геть інші плани. Американці наполягають на консервативній стратегії, що зосереджується на утриманні території, яку має Україна, окопуванні та нарощуванні запасів і сил упродовж року. Українці хочуть перейти в наступ або на землі, або за допомогою далекобійних ударів, сподіваючись привернути увагу світу. У статті, до речі, уточнюють, що у США багато хто розділяє і цей український план, намагаючись поєднати його із принципом «тримати і будувати». І для вироблення остаточної стратегії вже декілька тижнів проводять зустрічі чиновників США і України, а на січень, це наступного року, і цю інформацію видання подає як ексклюзивну, готують штабні ігри на військовій базі в німецькому Візбадені. Ну, до речі, перебуваючи в Норвегії цього тижня, Зеленський прокоментував цю статтю The New York Times, про те, що американці радять Україні перейти до оборони і окупатися. Дослівно процитую нашого президента. Перейти в оборону Україну змушує не ситуація на полі бою, а зима. В будь-якому випадку це не про кризу, це про зиму, і в зиму завжди уповільнюються ті чи інші операції, контрнаступальні чи оборонні. І тому я думаю, що цей сигнал пов'язаний саме з цим. Ще цікава деталь, тут повернімося знову до статті у «Нью-Йорк Таймс». Генерал Крістофер Каволі, головком американських військ у Європі, бере на себе більшу роль у координації дій з українськими посадовцями. Пентагон також вирішив відрядити в Київ генерал-лейтенанта Антоніо Агуто, молодшого, який зараз керує підтримкою України з Німеччини. Оцей генерал Агуто працюватиме безпосередньо з військовим керівництвом країни, щоб поліпшити підходи, запропоновані Сполученими Штатами. Про це The New York Times повідомили американські офіційні особи. А втім, підсумовує газета, нині критично необхідна зміна динаміки, якщо Україна та Захід зроблять правильні інвестиції в пошуках довгострокової стратегії. Ось тоді Україна може повернути собі перевагу. Водночас американські посадовці попереджають українців, воювати доведеться в умовах обмеженого бюджету. Українці вивчають стратегії, які ґрунтуються на успішних глибоких ударах по Криму минулої осені, шукають креативні способи вивести Росію з рівноваги за допомогою атак на заводи ВПК, арсенали і залізниці. І в такому підході, резюмує The New York Times, може бути точка компромісу. Удари по Криму видання називає світлою плямою у невдалому контрнаступі. Крим – найкоротший шлях до перемоги України над Росією. Саме про це в колонці для журналу Foreign Policy пишуть експерти Гудзонського інституту Люк Кофі та Пітер Раф. Гудзонський інститут – це найвпливовіший американський експертно-аналітичний центр, який, зокрема, розробляє рекомендації для уряду США. Це для розуміння рівня та ваги його експертів. Так ось, у своїй статті Люк Кофі та Пітер Раф наголошують, попри невдалий контрнаступ, Україна ще має достатньо резервів для подальшої боротьби. Вони закликають США усвідомити, що Москва не зацікавлена в припиненні бойових дій. Тож потрібно негайно змінити підхід до допомоги Україні, надавши країні реальну можливість перемогти. Достатньо сучасної зброї та боєприпасів і, звісно ж, належне фінансування. А ось починати треба з Криму, вважають ці достойні експерти. Кримська кампанія, за оцінками аналітики, складатиметься з трьох етапів. Ізоляція півострова через руйнування Кримського мосту, нейтралізація військово-морських баз та авіабаз у Криму і удари по ключових об'єктах у самій Росії. Точно так само, як війна Росії проти України почалася із вторгнення до Криму у 2014 році, вона закінчиться тільки тоді, коли Україна, в підсумку, відновить там свій контроль. Україна зможе знищити Кримський міст, якщо отримає достатню кількість ракет, таких як американський «Атакмс» і німецький «Таурус». Про це йдеться в статті, що вийшло в журналі «Foreign Affairs» під заголовком «Слабкий зв'язок Путіна з Кримом». У цій публікації кілька авторів, серед яких, скажімо, колишній командувач армії США у Європі Бен Годжес та професор американської військової академії «Вест-Пойнт» Роберт
Персон. Той самий Роберт Персон, який був гостем нашого минулого випуску, якщо ви, звісно, його дивилися. Це, до речі, можна зробити, завітавши на наш канал про UA. А ось другий автор, експерт генерал Бен Годжес, по секрету анонсує його, буде ексклюзивним гостем нашої передноворічної програми, бо нам важливі думки та аналітичні висновки визнаних світових експертів із найкращою репутацією. В цьому випадку військових експертів. І важливо почути їхній аналіз з перших уст. Та повернімося до Криму. Отож, Foreign Affairs називає будівництво Кримського моста важливою частиною стратегії Москви з домінування в Чорному морі. Ці поважні експерти пишуть, саме його знищення, тобто моста, може стати ключем до перемоги України. Але для втілення цих планів необхідна масована атака потужними ракетами, або в кількох місцях, або масово по одному місцю. І без цієї далекобійної зброї нічого не вийде. Росіяни і далі користуватимуть це переправою. На цю статтю відреагував і військовий аналітик німецького таблоїду Bild Юліан Рьопке. За його словами, США та Німеччина саме тому і не передають Україні необхідної зброї. У США, зауважує він, є понад 3000 далекобійних ракет «Атакмс». А Україні передали лише 20. Це ще один приклад, як дії США говорять гучніше за слова, так написав Рьопке в Bild. Нагадаю, Німеччина так і не наважилась передати Україні свої Тауруси, а США передали мізерну партію атакмсів та й ті з обмеженою дальністю, всього-навсього 160 кілометрів. Хоча у них в арсеналі є й такі, що долають 300 кілометрів, що цілком достатньо для ураження Кримського мосту. От саме цей автор Bild, Юліан Рьопко, який пише про війну в Україні чи не щодня, скажу вам відверто, не завжди погоджуюсь з його висновками, однак у статтях, які він перманентно докоряє Заходу за відсутність достатньої військової допомоги, тут з ним не погодитися важко. Як і з тим, що сам Рьопке вважає і переконує своїх читачів, західні союзники такими діями, чи радше бездіяльністю, штовхають Київ до переговорів. Не потрібно бути генієм, щоб побачити, Захід хоче змусити Україну сісти за стіл переговорів з Росією, резюмує Рьопке. Пригадуєте, раніше цей журналіст вже писав, що США і Німеччина мають намір змусити Україну розпочати переговори з Росією. Мовляв, такого рішення вони мають домогтися від самого Зеленського, але як його особисту пропозицію. І досягти цього, загнавши українського президента у своєрідний кут, якраз обмеженням постачань, насамперед далекобійних і високоточних ракет. Причому розглядають одразу три варіанти можливого миру. Ізраїльський, це коли ми постійно матимемо загрозу з боку такого нашого паршивого сусіда. Корейського варіанта, просто заморозивши конфлікт по лінії фронту, чи навіть югославського. Це вже просто найгірший варіант розпаду на кілька держав. Україна, нагадаю, відстоює наразі тільки один варіант прийнятого миру. Повернення до кордонів 1991 року та компенсація Росії завданих збитків, тобто виплату репарацій. До речі, Володимир Зеленський на зустрічі з Джо Байденом у Білому домі розповів і про цілі країни, саме військові, на наступний рік. Наші цілі на 24-й рік ясні. Позбавити Росію переваги в повітрі і зірвати їхні наступальні операції. І це реально, так заявив український президент. Неприкметно про наступальні операції ЗСУ президент чомусь не згадав. А щоб не пропустити найцікавіше, обов'язково підписуйтесь на наш канал про UA, ставте вподобайку, це для широкого поширення, і обов'язково коментуйте під цим відео. Нам, направду, важлива ваша думка, навіть якщо вона не збігається з нашою редакційною. Надії України на контрнаступ ЗСУ не виправдалося, а це вже цього тижня сказав секретар РНБО Олексій Данілов в інтерв'ю британській BBC. Підручники НАТО, за якими намагалися наступати ВСУ, необхідно відправити в архіви, вважає секретар Ради нацбезпеки і оборони. А нинішню ситуацію на фронті Данілов назвав дуже складною. Однак, незважаючи на проблеми в Конгресі, якесь військове фінансування і США – це на його думку, Данілова обов'язково надійде. Якщо станеться так, що ми отримаємо подарунок до Різдва, ми будемо цьому раді. Але якщо це станеться трохи пізніше, не варто робити з цього трагедію. Так підсумував Олексій Данілов.
У травні кожен громадянин нашої країни хотів, щоб війна закінчилася якнайшвидше. Надії були, але вони не виправдалися. Те, що ми 2 роки захищаємо нашу країну, це вже велика перемога. Люди іноді роблять помилки. Не можна усе життя бути відмінником. Це не означає, що перемога не буде на нашій стороні. Шкода, але журналіст BBC чомусь не уточнив секретаря РНБО, а кого саме він має на увазі? Ну, це які люди помилялися? Ті, які з кожного єдиного марафону розповідали про швидкий контрнаступ і про те, що влада буде давати інтерв'ю на набережні Ялти? Ну, ще влітку. Ну, добре, що ці інтерв'ю, як і рукописи, не горять. Ну, зрештою, висновки, звісно, робити вам. То сміливо коментуйте під цим відео, нам дійсно важливі ваші думки. Ну, а принагідно закликаю вас підписатись на наш канал, сміливо ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок. Ну, це щоб не пропустити нашу наступну зустріч. А ми продовжуємо. Так от, у цьому ж інтерв'ю BBC секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що між Зеленським і Залужним немає жодного конфлікту. Я не підтверджую, що подібні речі, про які сьогодні говорять в засобах масової інформації, реальні, заявив Данілов. Тут, здається, на Банковій дуже швидко охололи від публічного зондування настрою суспільства на випадок відставки, ну, дуже популярного серед українців головкома. Принаймні, на певний час цю тему вирішили не підолювати. Ну, можливо, причина саме у доленосному візиті Зеленського до США, ну, де таких дій точно не схвалюють. Ну, про сам візит давайте ми трішки пізніше. Бо схоже до Данілова заяву, ну, тепер вже в коментарі американському виданню The Washington Mail цього тижня зробив і голова Нацбанку Пишний. Ви бачите, що все українське керівництво працює в інтересах України. Багато політиків зараз у США, тому що це важливо. Можу на 100% сказати, що Володимир Зеленський не має наміру звільняти Валерія Залужного. Я маю цю інформацію особисто від нього. І на тлі оцих чуток про загострення конфлікту Офісу президента з головкомом вже міністр оборони Рустем Умєров зустрівся із самим головнокомандувачем Валерієм Залужним та командувачем сухопутних військ Олександром Сирським. І зробили ці зустріч максимально публічною. І виклали кілька їхніх спільних фото. Ну, дуже привітних, так би мовити. Офіційно Міноборони повідомляє, що Сирський ознайомив Умєрова і Залужного із ситуацією на східному напрямку. І вони спільно, ну, як то кажуть, у теплі та конструктивні атмосфері обговорили головні проблеми ЗСУ. Це посилення фортифікацій уздовж усієї лінії фронту, а також мобілізацію. Ну, інтриги додає те, що в журналістських колах подейкують. Зеленський встановив саме через Сирського прямий контакт і управління частиною військ, причому в обхід Залужного. Ну, про цю напругу між Зеленським і Залужним уже кілька тижнів пишучи не усі провідні світові медіа. Мовляв, саме Сирського в офісі президента розглядають новим головкомом, ну, замість Залужного. Причому розглядають уже понад рік. Однак усі спроби сформувати в українців бодай віддалено позитивний імідж та довіру, яку має Залужний, у випадку Сирського так і не вдалося. Ну, як кажуть ті ж американці, промоушен не той. Хоча це в жодному разі не применшує професійних якостей генерала Сирського, просто вони із Залужним, ну, будемо відверті, у плані суспільної прихильності генерали, ну, різнопорядкові. Тож цього тижня услід за іншими високопосадовцями Рустем Умєров наголосив, питання про звільнення Залужного чи когось із командування взагалі не стоїть. От давайте послухаємо самого міністра оборони. В цьому плані питання таке не стоїть. Я знаю, його розкачують і внутрішньо, і зовнішньо. Ми сьогодні були разом з Лавкомом, вітали командувача сухопутних військ. Тому я завжди, ну, жартую на це питання з Валерієм Федоровичем, кажу, в цій раз хто звільняє тебе? І якраз у продовження теми нова публікація вже в німецькому журналі «Шпігель». Багато українців бачать у Залужному нового Ейзенхауера, пише це видання. Шпігель нагадує, американський генерал Дуайт Ейзенхауер взявся за політику і став президентом після закінчення Другої світової війни, ну, під час якої він очолював американські війська та відповідав за висадку союзників у Нормандії. І це відкрило Другий фронт, ну, і прискорило падіння нацистської Німеччини. Популярність українського головкома, про це наголошують у статті, мабуть, викликає заздрість у президентському кабінеті. Видання нагадує, що генерала Залужного почали останнім часом активно критикувати і в партії «Слуга народу», тобто президентській партії.
Лідер парламентської групи Давид Арахамія поскаржився, що військове керівництво досі не змогло надати Комітету з питань оборони планування на 2024 рік. Депутат Мар'яна Безугла, яка теж є членом Комітету з питань оборони, закликала Залужного піти у відставку. Вона вже запропонувала голосування у Фейсбук про те, хто має обійняти його посаду. Багато хто був цим шокований. Хоча раніше така критика була табуйована, адже Залужний надзвичайно популярний в українському суспільстві. Його ім'ям названо навіть вулиці, наголошує Шпігель. Ну що доводять і свіжі опитування, де рівень довіри, от тут не плутайте з президентським рейтингом, але у нього вищий за Зеленського, що найменше у півтора рази. Водночас журнал нагадує, сам Головком не підтверджував своїх політичних амбіцій, однак додає, що він міг би їх доволі швидко спростувати, ну тобто заявити про такий намір. Але чомусь цього Залужний не робить. Тож наразі у стосунках Зеленського та Залужного виникла дивна патова ситуація. Ну, так це визначило німецьке видання «Шпігель». З одного боку, Залужний підпорядкований Зеленському, формально президент може його звільнити, коли захоче. З іншого боку, Зеленський знає, якщо він це зробить, то штовхне Залужного якраз туди, куди йому не потрібно – в політику. Тож, єдиний правильний варіант виходу з цієї ситуації – це спільна публічна заява Зеленського та його головкома Залужного. Ну, про те, що вони разом і пліч-опліч працюють над нашою перемогою. Але, здається, чиїсь особисті амбіції заважають зробити цей цілком логічний, і такий простий крок. Ну, аби врешті країну не роздирало на два ворожі табори прихильників того чи іншого фігурантів цього небезпечного політичного конфлікту. І тут, я сподіваюся, переможе таки зріла політична воля. Ну, дуже хочеться в це вірити. Візит Зеленського до США не увінчався успіхом, пише агентство Bloomberg. Як не намагався український президент умовити американських законодавців схвалити допомогу Києву на 61 мільярд доларів, зрештою поїхав із Вашингтона без жодної гарантії. Ну, втім, у Білому домі не втрачають надії переконати Конгрес і далі фінансувати Україну. Путін робить ставку на те, що Сполучені Штати не зможуть допомогти Україні. Ми повинні довести, що він помиляється, так сказав Байден під час прес-конференції, спільної з Зеленським. Давайте послухаємо президента США. У Москві минулого тижня святкували, коли республіканці заблокували допомогу Україні. Ведучий кремлівського шоу сказав: «Молодці республіканці, якщо вас прославляють російські пропагандисти, можливо, настав час переосмислити те, що ви робите. Історія суворо судитиме тих, хто повернувся спиною до свободи. Сьогодні на кону свобода України. Але якщо ми не зупинимо Путіна, це поставить під загрозу свободу кожного майже скрізь. Путін і далі діятиме, і скрізь потенційні агресори будуть надихатися, щоб спробувати забрати силою все, що вони можуть. Пане президенте, я не залишу України, і американський народ не залишить». Телеканал CNN, проаналізувавши результати візиту Зеленського у Вашингтон, зробив 5 основних висновків. Ну, по-перше, риторика Байдена змістилася від «будемо допомагати стільки, скільки потрібно» до «стільки, скільки зможемо». Друге, прохання Зеленського не достукалися до республіканців, вони непохитні. По-третє, спікер Палати представників Джонсон вважає угоду з демократами щодо допомоги Україні малоймовірною. Ну, а також Зеленський доніс, наскільки важлива допомога США, але не пояснив, скільки грошей потрібно для української перемоги. Це було четверте, а п'ятий висновок – єдиний позитивний результат візиту – 200 мільйонів доларів військової допомоги від Байдена. Сенат Сполучених Штатів вирішив відкласти канікули та продовжити роботу наступного тижня, щоб і надалі вести перемовини про фінансування для України. Натомість Палата представників пішла таки на канікули, так і не ухваливши допомогу Україні. І речниця Білого Дому, коментуючи відмову спікера Палати Джонсона продовжити роботу, заявила, що така поведінка тільки заохочує потенційних агресорів. А водночас Палата представників ухвалила рекордний оборонний бюджет США – аж на 886 мільярдів доларів. З них лише 300 мільйонів підуть на потреби України. Від виділення так потрібних нам 61 цього мільярда доларів, куди заблокували республіканці, наразі це відкладено вже на наступний рік. Як і політичні баталії за це рішення.
І ще одна тривожна для України новина із Вашингтона. Палата представників США схвалила початок розслідування щодо імпічменту президента Байдена. Про це вже пише The Washington Post. Видання нагадує, республіканці висувають звинувачення Байдену і його синові Хантеру в незаконному збагаченні за рахунок політичних рішень, які Байден нібито ухвалював у період свого віце-президентства. Ну, це ще в адміністрації Обами. Причому саме Україна відіграла ключову роль у цьому розслідуванні. Ну, розслідування почали у вересні, однак досі так і не змогли довести, що Байден отримував фінансову вигоду від іноземних інвестиційних угод свого сина. Нагадаю, йдеться про роботу Хантера Байдена та отримання оцих неймовірних премій в українській компанії «Бурісіма», засновані міністром екології ще часів Януковича Миколою Злочевським. Ну, де, власне, Байден-молодший, так припускають ті, хто ініціював розслідування, перекривав корупційні оборотки, прикриваючись своїм впливовим татом. За що, власне, і отримав ці величезні кошти, до того ще й готівкою. Натомість американські журналісти прогнозують, навряд чи це розслідування Палати представників призведе аж до відставки Байдена. Втім, це може ще більше ускладнити внутрішню політичну кухню США із відповідними негативними наслідками і для України також. Бо ключова послідовність у лозиці політичних опонентів Байдена, республіканців, виглядає приблизно так. Україна, корупція, Байден, військова допомога, корупція. Дорогою зі Штатів Зеленський без попередження, принаймні офіційно, відвідав Норвегію. Там він зустрівся із керівниками країн Північної Європи. Словом, із нашими одвічними союзниками вікінгами. І ці переговори виявилися значно результативнішими, ніж зустрічі у Вашингтоні. Отож, так би мовити, скандинавські здобутки України. Данія обіцяє нам пакет допомоги на 1 мільярд євро, куди увійдуть боєприпаси, танки і безпілотники. Данська прем'єрка каже, ми, вони, не можемо втомитися раніше, ніж українці в окопах. Пакет на 1,8 мільярда доларів Києву виділить вже сама Норвегія. Крім цього, норвезький уряд погодив виділення з власних складів додаткових систем протиповітряної оборони НАСАМС для України на 30 мільйонів доларів. А ще військову допомогу, фінансування інфраструктурних проєктів та відбудови України обіцяють Фінляндія, Швеція та Ісландія. А Фінляндія, яка теж постійно відчуває такі недобрі флюїди від свого агресивного сусіда, пообіцяла значно збільшити виробництво снарядів для України. І майже навздогін оптимістичні новини із Німеччини. Чи уряд хоче наступного року виділити на потреби України 14 мільярдів євро, із них 8 на закупівлю зброї і 6 для допомоги українським біженцям в Німеччині. Про це повідомляє німецьке видання Сайт онлайн. Крім того, як заявив канцлер Олаф Шольц, можуть виділити і додаткові кошти у рамках режиму надзвичайної ситуації. Це станеться у разі, якщо ситуація на фронті, на нашому українському фронті, погіршує. Тоді інші партнери скоротять допомогу Україні, бо загроза для Німеччини і Європи зростає. Ось так потрохи, здається, у Європі прозрівають щодо реального стану справ. Стосовно цієї європейської допомоги, це, звісно, дуже хороші новини. Але ця допомога, очевидно, не може конкурувати з пакетом у 60 мільярдів доларів, які Україна сподівається отримати від Вашингтона. Чим, зрештою, закінчаються дебати в Конгресі щодо надання допомоги Україні, і чи отримаємо цю допомогу до кінця 2023 року, і чи взагалі отримаємо? Ось ці питання наш інтерв'юєр Максим Андрущенко поставив Аріелю Коєну. Це провідний експерт Atlantic Council. Дивимось. Дуже сподіваюся, що компроміс вдасться знайти. Це дасть змогу Україні отримати необхідні гроші, а також зброю, яка потрібна для перемоги у цій війні. Я вважаю, поки що передчасно відмовлятися від військової мети – розгрому російської армії. Я навіть уже не кажу про звільнення кожного сантиметра української території. Однак, якщо російська армія не буде розгромлена, Путін наполягатиме на своєму бажанні досягти двох речей – по-перше, повалити нинішній демократично обраний уряд України і встановити в Києві російський маріонетковий режим. По-друге, найпевніше анексувати не тільки Запорізьку та Херсонську області, але й продовжувати війну, аби спробувати взяти Херсон, Миколаїв та Одесу і відрізати Україну від Чорного моря. Думаю, це завдання мінімум. Ось зараз я на конференції. У нас були російські представники, і вони дуже чітко дали зрозуміти – що мета полягає не в Україні,
Ціль російської війни стосується Європи. Ідея полягає в тому, щоб нейтралізувати НАТО, вивести американські бази з країн, що доєдналися до блоку після 1997 року. Тобто це Польща, Румунія, Чехія, Угорщина і, звісно, країни Балтії. Адже росіяни учуняли і вирішили, що вони повинні розмахувати прапором неподільної безпеки, неділімої безпечності російською. Вони намагаються послабити Сполучені Штати і, якщо потрібно, виснажувати США у військовому протистоянні непрямим шляхом. Однак ми вже бачили, що американські снаряди і ракети та інше озброєння швидко вичерпуються, особливо коли Білий Дім розглядає можливість воєнних дій проти Китаю в Південно-Східній Азії. Чи вдалося республіканцям все ж таки натиснути на Джо Байдена в питанні міграції? І чому це питання є таким важливим, надзвичайно важливим питанням для республіканців? Адже, наскільки я розумію, це головна проблема в переговорах. Ні, це лише привід, але не головна проблема. Головна проблема в тому, що частина республіканської партії – не керівництво Сенату, не керівництво Палати представників, а рядові члени, так звані депутати Ради, які проходять із глибинки Сполучених Штатів. Вони не мають освіти з географії, історії, європейської історії. Не розуміють, що таке Росія і як Росія упродовж століть була загрозою для Європи. Не розуміють, що таке НАТО, політики на кшталт Трампа. Це сучасні республіканці. Це абсолютно нове покоління республіканців. Я був керівником відділу євроазійських досліджень, а також українських та російських студій у флагманському республіканському аналітичному центрі The Heritage Foundation. Сьогодні ви не впізнаєте цей аналітичний центр. Це пропутінська ехокамера. Ці республіканці використовують питання кордону. Це реальна проблема. Я перший, хто визнав, кордон занадто відкритий. У нас є мільйони людей, які прибувають до Сполучених Штатів нелегально. У нас є жахливі наркотики. Наркотик фентаніл, який китайці постачають у вигляді окремих компонентів. Він щороку вбиває у Сполучених Штатах понад 70 тисяч людей. Це схоже на окрему війну. Нам потрібно закрити південний кордон. Будь-яка країна має контролювати свої межі і повинна знати, хто в'їжджає, а хто виїжджає. Це і є суверенітет. Але пов'язувати ці дві проблеми неправильно. Думаю, питання кордону потребує вирішення. Його потрібно закрити. Нам слід встановити контроль над держмежею, незалежно від того, ви республіканець чи демократ. Водночас ми повинні розуміти, Сполучені Штати самі заподіяли шкоду собі і своєму авторитету в Афганістані в серпні-вересні 2021 року. Потому і сталося російське вторгнення в Україну. І, на диво, український народ вистояв проти путінської агресії, проти російської агресії. Героїчно, чого не очікували США. Білий Дім запропонував Зеленському гелікоптер прямим рейсом із Києва. А Зеленський сказав, мені потрібна зброя, а не трансфер. Так, я пам'ятаю. На таксі, так, я пам'ятаю це. І ось ми тут, більш ніж 18 місяців по тому. Україна все ще намагається боротися, але ситуація дуже складна. Росіяни підбадьорені. Лавров сказав, що війна вирішиться на полі бою, і невдалий літній наступ 2023 року став причиною сьогоднішніх наших дискусій. Українці ставлять під сумнів рожеві розмови Володимира Зеленського. З таким заголовком вийшла стаття у Financial Times. Відсутність реалізму в посланнях президента підриває довіру до нього, заявили виданню колишні і нинішні радники Офісу президента. Ну, ж, правда, не називають, хто саме. Ну, традиційно вже. Так ось, вони описують інформаційну політику влади, як ми рухаємося вперед, не зважаючи ні на що. Ну, і робиться це виключно з метою зберегти оптимізм всередині країни і за кордоном. Цю політику застосовують на всіх державних рівнях – від міністерств і місцевих адміністрацій до військового командування. Вона містить жорстку цензуру негативних новин, таких як, наприклад, кількість українських втрат або успішні російські удари. Але ось цього року така комунікаційна стратегія якраз і створила розкол між Офісом президента і військовим керівництвом, оскільки Україна досягла під час літнього контрнаступу дуже скромних військових результатів, натомість підтримка Заходу зараз слабша. Нам треба додати більше реалізму, і ми повинні проявляти в цьому таку сміливість, як тоді, 24 лютого,
початок війни, сказала виданню людина, пов'язана з президентською комунікаційною стратегією. Ну, щоправда, хто це саме міг сказати, видання знову ж таки не розкриває. Я насмілюсь припустити, що це міг бути Михайло Подоляк. От він після звільнення з Банкової Кирило Тимошенко, пригадуєте таке радника Єрмака, та відхрещення від Олексія Арестовича, ну, той взагалі зараз отримав політичну анафему, це єдиний голос Офісу Президента, котрий намагається хоч якось зладжувати оці, знаєте, кути часто недолугих інформаційних меседжів. І Подоляк має своєрідний карт-бланш на, ну тут страшно сказати, оприлюднення більш реалістичних висновків, ніж це робить офіційна пропаганда єдиного марафону. Ну, ним опікується особисто вже сірий, чи то пак зелений кардинал, як його нещодавно назвав журнал «Політика». Голова Офісу Президента Андрій Єрмак. Наразі його команда шукає нові, ну хоч якісь переконливі форми інформування, бо ті, що хоч якось добре працювали дотепер, зараз уже радше дратують людей, а не вселяють такий потрібний оптимізм. Так підсумовує Financial Times. Зеленський розглядає оптимістичний меседж як єдиний спосіб заспокоїти тих, хто сумнівається в Україні на Заході, а також зміцнити довіру українського бізнесу. Якщо ми налаштовані песимістично, ми можемо чекати, що люди припинять розвивати свій бізнес в Україні, а відтак припинять платити податки. У нас не буде достатньо грошей, щоб далі боротися, сказав виданню чиновник із Офісу Президента, щоправда, знову на умовах анонімності. А шеф Financial Times пише, що саме через замовчування поганих новин за кордоном сформувалася думка, що два пропагандиста борються із пропагандистськими наративами. А українці вже вважають за краще отримати інформацію з альтернативних джерел, ну, насамперед з месенджерів і навіть від знайомих і родичів на фронті, а не з офіційних каналів. Щоб суспільство не будувало повітряних замків і зняло рожеві окуляри, необхідно припинити боятися говорити правду. А так заявила радник і спікер уже колишнього міністра оборони Олексія Резнікова Ірина Золотар. От цікаво, щось я не чув від неї нічого подібного, коли її патрон очолював це міністерство, а воно славилося часом інформаційною ахінеєю. Ну, що лише коштувала реакція міністра на журналістське розслідування щодо яєць по 17 гривень. Ну, чи насмішливо про весільні дрони, котрі через рік гальмування їх масового виробництва тепер на фронті стали чи не вирішальною зброєю. Ну, може, варто було тоді говорити правду, ну, так би мовити, при посаді. Та наразі, схоже, Офіс Президента у цьому питанні пішов іншим шляхом. Українська влада звинувачує іноземні ЗМІ в зростанні інакодумства в країні. Про це вже пише канадське видання The Globe and Mail. Часопис наголошує, Київ стурбований впливом західних ЗМІ в країні та заявляє про те, що нібито вони готують кампанію стосовно його дискредитації. І саме через це ставлення до медіа країн-партнерів на Банковій різко змінилось. От буквально на всі 180 градусів. Якщо на початку війни їх вітали і радо роздавали інтерв'ю, то зараз усе значно погіршилося через загальне згасання оптимізму. І The Globe and Mail вказує, що в Києві знову загострилася внутрішньополітична боротьба через два роки консолідації навколо президента. Отут пригадаємо про нещодавню заяву РНБО. От у ній офіційно повідомили про появу в низці англомовних видань матеріалів, котрі дискредитуватимуть очільників української влади. Ну, я вам принагідно нагадаю, от ми в цій програмі аналізуємо публікації лише в авторитетних світових медіа, чия репутація та журналістські стандарти, ну, можуть слугувати бездоганним прикладом висвітлення об'єктивної, достовірної реальності. Так, у них є критичні матеріали, ну, як щодо влади їх країн, так і щодо України, котра нині в центрі уваги, ну, щонайменше демократичного світу. І ми точно маємо знати, що саме в цих виданнях пишуть і аналізують, бо їх вплив на громадську думку та рішення тамтешньої влади, ну, просто величезний. А від тих рішень, нагадаю, ну, про ту ж допомогу зброю чи фінансову, надто залежить Україна, тобто ми з вами. Уявіть ситуацію, величезна. Багата нафтою країни вирішує анексувати територію значно меншої сусідньої держави, а щоб додати анексії легітимності, проводить референдум. Ну, водночас готується до військового вторгнення і стверджує, більшість населення там, на цій території меншої держави, це приєднання
підтримує. Ну, вам це нічого не нагадує? Ну, як то кажуть, дурний, а насправді злочинний приклад, таки заразний. 3 грудня у Венесуелі відбувся референдум про приєднання регіону Есекібо. Це частина території сусідньої, ну, зауважу, суверенної країни Гаяни. І це не просто шмат землі, а територія багата нафтою та золотом. З офіційними даними, 95% венесуельців підтримали ідею анексії чужої землі. Після цього венесуельський диктатор Ніколас Мадуро оголосив про створення 24-го штату Венесуелу. Ось так просто. А у разі спротиву зі сторони Гаяни обіцяє домогтися цих територій військовим шляхом. Венесуельські газети зараз навперебій пишуть про відновлення історичної справедливості і захист своїх споконвічних територій. Ну, таке враження, що методичку цієї анексії вони просто переклали з російської. Ну, натомість «Ель Паїс» – це одне з найбільших іспаномовних видань у світі, цитує жителів регіону, які кажуть, боротимуться до останнього, бо ніхто з них не хоче бути венесуельцем. Тим паче, ось так брутально, ну, бо очільнику сусідньої країни раптом просто так захотілося. Водночас президент держави, на яку можуть напасти, каже, все буде добре, територію не поступимося і весь світ підтримує наш суверенітет. Венесуельського диктатора Мадуро на анексію території сусідньої країни безсумнівно надихнув приклад Росії. Так пише в редакційній статті Financial Times. І проводить паралелі. Наступного року в Венесуелі, як і в Росії, відбудуться президентські вибори. І країна нині під міжнародними санкціями. Економіка зруйнована, а п'ята частина населення втекла за кордон. Ну, що може бути кращим за воєнну авантюру або відволікти людей від копійчаних зарплат та тризначної інфляції? Таке питання в принципі, риторично ставить Financial Times. І резюмує. Руйнуючи систему світової безпеки, Путін відкрив справжню скриньку Пандори. І третя світова не така вже і просто страшилка, а вже цілком реальний наслідок того, що насправді накоїв російський диктатор. Нині у світі триває 183 локальних та регіональних збройних конфлікти. І такої кількості воєн одночасно не було останні 30 років. Про це в авторській колонці для агентства Bloomberg пише американський колумніст та письменник Макс Гастінгс. Намагання Росії захопити Україну він називає найбільш руйнівною війною. Водночас нагадує, є Сирія, М'янма, Мексика, Ірак, Нігерія і ще з десяток африканських держав, охоплених конфліктами. І не менш вибухонебезпечних місць. Цитую, відносини між Алжиром та Марокко зараз гірші, ніж будь-коли в сучасній історії. І небезпечно високий градус напруги на кордоні між Індією та Пакистаном. Політика авторитарних держав, зокрема Китаю, Росії, Ірану, Туреччини та країн Перської затоки, стає все більш напористою, тоді як міжнародні структури, ну, ООН, зокрема, не здатні адекватно реагувати. Ну, це стосується і потенційного загострення у Латинській Америці, якщо Венесуела зрештою зважиться на збройну анексію сусідньої території, Сполучені Штати, ну, не зможуть залишитися осторонь і цього воєнного конфлікту, ну, прямо у себе під боком. Ну, тим паче, зважте, американські енергетичні гіганти, такі як ExxonMobil, наприклад, мають свої плани на видобуток гаянської нафти. Ну, зрозуміло, для нас, для України, ще одне збройне загострення, тепер уже в Латинській Америці, ну, точно було б дуже поганим розвитком подій. Ще одна гаряча точка, ну, дедалі більше відволічає увагу світу від війни в Україні, ну, і додатково збільшить дефіцит озброєнь. У Європі зростає тривога через ослаблення власних збройних сил та спустошення арсеналів. Про це цього тижня написав The Wall Street Journal. У британської Міноборони провідного військового союзника США зараз всього близько 150 танків і, можливо, дюжина справних далекобійних артилерійських гармат. Так описує видання. Франція має менше, ніж 90 одиниць важкої артилерії. Ну, приблизно стільки ж Росія втрачає щомісяця на полі бою в Україні. Данія взагалі не має ні важкої артилерії, ні підводних човнів, ні навіть систем ППО. А в армії Німеччини вистачить боєприпасів на 2 дні активного бою. Майже 70% витрат НАТО на оборону минулого року припадало на США. Але занепокоєння зростає в міру того, як Америка займає все більш ізоляціоністську позицію і з'являється розуміння потенційної загрози для Європи з боку Росії після майже 2 років кровопролитних боїв в Україні. Дивлячись на м'ясні штурми росіян, у Європі все гучніше звучать голоси, що Росія може так само безжально стосовно своїх солдатів використати свої війська та велику кількість старої радянської техніки проти Європи.
Про те, чому західні виробники зброї не встигають задовільняти світовий попит і разом узяті програють у масштабах виробництва Китаю, ну і чим це насправді загрожує демократичному світу, зокрема і нападом з боку Росії, ну у разі, не дай Бог, програшу України, я докладно вам розповідав у нашому минулому випуску. І нагадаю вам, щоб не пропустити найцікавіше, будь ласка, підписуйтесь на наш канал про UA, ставте вподобайку, якщо вам подобається це відео, та активніше коментуйте. Нам дійсно дуже важливі ваші думки. А просто зараз резонансні заголовки, новини та події, що стосуються майбутнього України та її сьогодення. Дивимось далі у нашій рубриці «No Comments». Я не можу слухати політиків, які говорять про втому. Цитує слова новопризначеного прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска щотижневик «Впрост». Туск заявив, що завдання Польщі, нового уряду і всіх нас – голосно і твердо вимагати від західної спільноти рішучості допомогти Україні. «Я більше не можу слухати політиків, європейських і західних країн, які кажуть про втому від ситуації в Україні. Напад Росії на Україну – це фактично напад на нас усіх. Ми повинні голосно і рішуче вимагати мобілізації західного світу для допомоги Україні у цій війні», – наголосив Туск. Що далі з протестом перевізників? Польська радіостанція RMF-24 повідомляє, що мер Дорогуська не дозволив польським перевізникам почати новий протест на прикордонному пункті Ягодин-Дорогуськ. Водночас українські прикордонники кажуть про часткове розблокування пункту пропуску Ужгород. Вантажівкам дозволили перетнути кордон зі Словаччиною. До кінця року в Україні запрацює друга система ППО «Петріот» від Німеччини, повідомляє німецьке видання «Zeitung aus Siedlerbot». Берлін також обіцяє надати Києву бронетехніку, боєприпаси, електрогенератори та зимовий захисний одяг для українських збройних сил. Усе це вкрай необхідно, адже Росія зараз повністю поставила свою економіку на службу цій війні. Російське виробництво зброї працює на повну потужність, додав канцлер Німеччини Олаф Шольц. Велика Британія передасть Україні два мінних тральщики королівських ВМС, повідомляє британська служба BBC. Велика Британія разом із Норвегією очолить коаліцію морських спроможностей, яка постачатиме кораблі та транспортні засоби для посилення України на морі. Ми вважаємо, що у нас просто не може бути такого результату, коли автократичний диктатор приходить у сусідню демократичну країну, а потім Заходу це набридає, заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Україна – полігон для наших майбутніх інновацій. Ексклюзив французької газети «Варматен». Війна змусила Париж перейти від інвестицій до досліджень і розробок озброєння та прискорення його виробництва. Про це розповів виданню голова Генеральної дирекції з озброєння при Міноборони Еммануель Шива. Так Росія і Україна активно використовують дрони для ведення операцій. І Франція має намір ліквідувати відставання в цій галузі. Постачання Києву дає змогу прискорити процедуру перевірки нової зброї. Далі в програмі. Історичне рішення. У Брюсселі таки дали зелене світло початку діалогу про вступ України до ЄС, попри погрози з боку Угорщини та Австрії. Тепер очікуємо розмороження 50 мільярдів євро допомоги від ЄС. Дійсно, дуже сильний результат і для України, і для всієї Європи. Ще один крок до свого повноправного членства України в ЄС. Черговий ніж у спину. Цього разу від Міжнародного олімпійського комітету, який дозволив спортсменам з Росії та Білорусі виступити на літній олімпіаді влітку у Парижі. Щоправда, під нейтральним прапором. Про це повідомляє німецьке видання Deutsche Welle. Чи бойкотуватимуть ці ігри у знак протесту наші спортсмени, українська влада вирішить уже найближчим часом. Карта повітряних тривог, OpenGamer та Пригожин – серед найпопулярніших запитів українців у Гуглі. Найпотужніший у світі пошуковик під кінець року традиційно оприлюднив найпопулярніші запити від користувачів. Ми проаналізували, а що найчастіше шукали у всесвітній павутині українці. Результати вас здивують. Ти
тиждень історичних рішень чи тиждень переливання з пустого в порожнє? Це питання ставив брюссельський кореспондент Радіо Свободи Рікард Йозвяк, який напередодні саміту лідерів ЄС намагався спрогнозувати рішення топ-європейських політиків. Вже з понеділка в бельгійській столиці, це в Брюсселі, стартували перші раунди переговорів щодо кількох головних питань. Ну, подальша підтримка України, нові санкції проти Росії, а також перспектива розширення блоку. Ну, мається на увазі вступ України в Євросоюз. На рівні міністрів були обговорення. На рівні очільників країн мали бути рішення. Але тут наш, так би мовити, сусід Угорщина і далі намагається струмити Україні ніж у спину. Ось що написали в британському виданні The Guardian. Довірені особи прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана зустрічаються з республіканцями у Вашингтоні, аби виступити за припинення військової підтримки України з боку США. У дводенному закритому заході, організованому аналітичним центром Heritage Foundation, взяли участь угорці, чиновники та науковці. Дипломатичне джерело, близьке до посольства Угорщини у США, повідомило The Guardian. Орбан упевнений, допомога України не пройде через Конгрес. Саме тому він намагається заблокувати допомогу з боку ЄС. Посольство Угорщини у Вашингтоні активно взаємодіє з республіканцями, хоча його вплив на фінансування України з боку США насправді, ну, певним чином сумнівний. Як зауважили британські журналісти, колись Орбан був опозиціонером та захисником демократії в Угорщині. Ну, тут я від себе додам, тепер одіозний прем'єр просто продався кривавому диктатору, який, мабуть, пообіцяв у разі перемоги віддати за його натхненну зраду демократичних цінностей українське Закарпаття. Ну, тут він не дочекається. Ну, хіба що російські танки в Будапешті, як у 1956 році. Ну, звісно, деяких країн нічого історія не вчить, а Угорщина, ну, чи так поки її керівники чомусь завжди обирають сторону кривавих негідників. І як показує та ж історія, програють. От я не сумніваюся, так буде цього разу. Перед початком саміту ЄС хто тільки не вмовляв Орбана. Ну, через перемовини з угорським прем'єром, у яких взяли участь керівники Євросоюзу, а також лідери Франції та Німеччини, на півтори години навіть затримався початок самого саміту. Але угорський прем'єр непохитний. Вже у Брюсселі він заявив, він не проти самого вступу України, але Україна не готова. Тож і говорити немає про що. Ну, однак лідери ЄС все ж були налаштовані зламати опір Орбана. Журналісти політику цитують фінського прем'єра Петері Орпо, який в кулуарах саміту пожартував, мовляв, спакував з собою багато сорочок, тому ще чекає складних переговорів. Але вже надвечір четверга з Брюсселя пройшла безперебічена історична новина. ЄС дав зелене світло переговорам з Україною про вступ до Євросоюзу. А от при цьому угорський прем'єр у момент голосування просто, ну, демонстративно вийшов з зали засідань. Так це описує політико. Ну, та головне, що ніхто не голосував проти. Тож формально рішення одностайне. З чим вас всіх і вітаю. Доброго вечора всім. Це історичний момент, і він засвідчує довіру до Європейського Союзу, силу Європейського Союзу. Це дуже важливо. Ми хочемо підтримати Україну. Це дуже потужний політичний сигнал. Це дуже потужне політичне рішення. Перемога України – перемога всієї Європи. Перемога, яка мотивує, надихає та зміцнює. Так на рішення саміту ЄС відреагував і український президент. Дійсно, дуже сильний результат і для України, і для всієї Європи. Ще один крок до свого повноправного членства України в ЄС. Я дякую всім, хто підтримав, виконав саме те, про що ми домовлялись. Ну, тут вам нагадаю, що крім перемов про вступ, ЄС мав ще проголосувати виділення Україні 50 мільярдів євро фінансової допомоги і ще 20 мільярдів військової. Але це питання погодити не вдалося. І його розгляд наразі перенесли на січень. Ну, і вгадайте, чому? Правильно, його заблокувала та ж Угорщина. У нас є відчуття, що Орбан завжди знав, як далеко він може зайти, і що він точно розуміє, коли пора злізти з дерева. Ось так цитує The Guardian високопоставленого дипломата ЄС. Але от інші дипломати стурбовані, що цього разу угорського лідера не вдасться переконати. Угорщина таки наклала вето на виділення Україні 50 мільярдів євро через загальний бюджет блоку. Тож 26 інших країн ЄС тепер можуть надати Києву свої внески на двосторонній основі. Ну, це, звісно, складніший і значно дорожчий шлях, ну, а ще ставить під сумнів єдність всього Європейського Союзу. Так, принаймні, резюмує Євроактив.
От агентство Reuters повідомило, Євросоюз таки ухвалив рішення про виділення Угорщини 10 мільярдів євро заморожених, це так званих ковідних грошей. Ці компенсаційні виплати є заблокувавши до початку війни, і що цікаво, через гуртання Орбаном демократичних процесів в Угорщині. Там навіть фігурували кричущі факти корупції його уряду. Однак тепер приводом надання цих коштів стали зовсім не демократичні зрушення з боку угорських посадовців, чи зниження тієї ж корупції, а виключно цинічний шантаж України з боку Угорщини. На догоду Росії, у неприхованих зв'язках з якою вже відверто пишуть усі поважні європейські ЗМІ. А тепер увага. Горбану 10 мільярдів дотацій, за отримання яких він блокував і початок процедури членства України в ЄС, і виділення 50 мільярдів євро допомоги, зі спільного бюджету ЄС, стало мало. А от тепер він вимагає втричі більше. І лише отримавши тепер уже 30 мільярдів євро цих дотацій від ЄС, він говорить, що готовий поступитися в питаннях задоволення інтересів України. От такого нам послав Бог сусіда. Як і Євросоюзу, такого члена. От такого дійсно члена. Особисто у мене до чиновників із ЄС лише одне запитання. От нічого, що своєю шантажною політикою та постійним підігруванням Росії, уже відвертому ворогу усієї євроспільноти, Угорщина взагалі втратила де-факто статус члена ЄС. Може, заради єдності, особливо перед реальною загрозою зі Сходою, тобто від Росії, просто викинути Угорщину з ЄС. А заодно і подивитися, як довго вона протягне без одвічного клянчення у того ж Євросоюзу мільярдних дотацій. Та й самі угорці навряд чи пробачать це Орбану. Це так, думки в голос, але погодьтеся, на цьому варіанті щось є. Єврокомісія запропонувала Українам ЄС нову схему використання російських активів на потреби Києва. Вона полягає в тому, щоб перевести Україні до 2027 року 15 мільярдів євро доходів від арештованих активів Російської Федерації. Тобто щороку по 3 мільярди. Про це повідомляє Financial Times. Я вам коротко опишу нову схему. Адже вона гіпотетично має влаштовувати навіть ті країни, які виступали проти передачі Україні прибутку заморожених російських активів, побоюючись небезпечного прецеденту. Отож, спершу Єврокомісія проситиме депозитаріїв цінних паперів, які володіють активами Центробанку РФ, розміщувати отриманий від них прибуток на окремих рахунках. А потім ці гроші повторно інвестуватимуть, наприклад, в державні облігації. А опісля вже прибуток має надійти до загального бюджету ЄС. Звідти його спрямують на підтримку Києва. Цю пропозицію чинники країн-членів взяли до уваги, але наразі конкретних рішень у Брюсселі щодо цього немає. Найпростішим питанням, щодо якого вдалося домогтися згоди, стали санкції проти Росії. 12-й пакет обмежень ухвалено. Тут не було жодних сумнівів. Це були доволі слабкі заходи, адже вони майже повністю оминули російський енергетичний сектор. А саме він, на жаль, виступає рушійною силою для російського фінансування війни проти України. Напевно, найсуворішою є заборона імпорту російських діамантів та прикрас із ними. За цю ініціативу палко виступали кілька європейських країн. Проти – Бельгія. У ній, нагадаю, розташований найбільший світовий діамантовий хаб в Антверпені. А ще у пакеті є додаткова заборона на використання криптовалютних гаманців, на продаж у Росії старих танкерів, а також суворіша фінансова звітність щодо їх страхування та фрахтування. Росія, це відомо, використовує тіньовий танкерний флот для експорту нафти і таким чином обходить обмеження цін на нафту, яке встановили країни Великої Сімки. Але тут проти виступають держави Середземноморського регіону з потужним судноплавним лобі, які вважають, що ці санкції вдарять і по них. А ще санкційний список поповнили кількома іменами. Там опинилися, зокрема, високопоставлені білоруські військові, командувач військово-повітряних сил Росії Віктор Авзалов і двоюрідна сестра Путіна Анна Цивільова. Черговий ніж у спину, цього разу від Міжнародного олімпійського комітету. Днями ця структура, контора, дозволила спортсменам з Росії та Білорусі виступати на літній олімпіаді, яка, нагадаю, стартує 26 липня наступного року у Парижі. Про це повідомляє німецьке видання Deutsche Welle.
до змагань допустять нейтральних індивідуальних спортсменів. Ну, тобто їм не можна буде демонструвати державні прапори і співати національні гімни, а їх форма не має містити елементи, які б нагадували іншим учасникам та глядачам про Росію та Білорусь. Ну, а ще в учасників не має бути жодних зв'язків із силовиками і військовими. Їм заборонено висвітлювати підтримку війни в Україні, а також демонструвати прихильність до кремлівської верхівки. Як вони цього зроблять, не дуже зрозуміло, бо більшість спортсменів, як відомо, російських, вони всі носять ті чи інші погони того чи іншого відомства. Ну, позитивно можна поставити лише до того, що МОК свій дозвіл не поширив на командні види спорту. Тобто збірних від держав-агресорів у Парижі не буде. Ну, дякуємо хоча б на цьому. Ну, ще до цього рішення низка країн та окремі спортсмени виступали проти допуску росіян та білорусів до головної спортивної події у світі. Утім, Міжнародному олімпійському комітету вистачило такі нахабності засудити їхню позицію. Прикро бачити, що деякі уряди не хочуть поважати більшість в Олімпійському русі або автономію спорту, яку вони вимагають від інших країн і яку вони хвалять у незліченних промовах і резолюціях ООН і Європейського Союзу. Прикро, що ці уряди не порушують питання подвійних стандартів, з якими ми зіштовхнулися під час консультацій. Ми не побачили від них жодного коментаря про їхнє ставлення щодо допуску спортсменів, чиї країни беруть участь в інших 70 війнах, збройних конфліктах і кризах у світі. Ну, от наразі на ігри у Парижі допущено 11, ну, так званих нейтральних індивідуальних спортсменів. Це 8 росіян та 3 білорусів. Ну, але це не значить, що після Нового року їх не стане більше. Кваліфікаційні змагання ще тривають. Це божевілля. Так рішення МОК прокоментував український скелетоніст Владислав Гераскевич, двократний учасник зимових Олімпійських ігор. У коментарі агенції Reuters він наголосив, що Росія використає можливість взяти участь в іграх саме для поширення своєї пропаганди. Давайте послухаємо. Тому для мене це повне божевілля. Я абсолютно не згоден із цим рішенням. Крім того, я не дуже розумію, чому МОК поводиться так, ніби він сліпий. По суті, вони кажуть, що вони не проти, якщо міжнародний спорт будуть використовувати в російській пропаганді. Саме так я зараз це сприймаю. Ну, попри таку зраду МОКу, є й невеличка перемога. Наприклад, президент Всесвітньої федерації легкої атлетики Себастьян Коу заявив, у Парижі ви зможете побачити нейтральних спортсменів із Росії і Білорусі. Але не легкі атлетиці. Ну, що не може не радувати, адже саме легка атлетика найвражайніша на медалі. Ну, звісно, шкода, що тільки легка атлетика. Російські спортсмени не лише можуть використовувати Олімпіаду як майданчик для просування пропагандистських меседжів, а лише й майданчик для провокацій. Одна така цього літа, пригадуєте, сталася з нашою олімпійською чемпіонкою шаблістською Ольгою Харлан у Мілані, де тривав чемпіонат світу. Ну, тоді, пам'ятаєте, наша спортсменка відмовилася тиснути руку у цій от нейтральній суперниці з Росії. Ну, і виставила її бік шаблю. Промовила кілька слів та пішла геть з майданчику. І росіянка майже годину спеціально, так знаєте, чекала повернення Ольги демонстративно. Адже за регламентом без рукостискання поєдинок вважається незавершеним. Організатори навіть принесли тоді стілець цій провокаторці. Ну, це мало не коштувало Ользі допуску до подальших змагань у рамках чемпіонату. Зрештою, її право далі виступати таки вдалося відстояти, а росіяни вкотре показали світові своє, таке підле обличчя. Наш інтерв'єр Максим Андрущенко поспілкувався з Ольгою та поцікавився, що вона думає про допуск нейтральних росіян на літні Олімпійські ігри у Парижі. Будь ласка. Чому ось ця формула, яку нав'язувала нам постійно спорт поза політикою, вона виявилася надієвою? Особисто в тієї країні, Росії, це спорт дуже політичний, і це як частина пропаганди. І коли вже почалося повномасштабне вторгнення, то ну, це було зрозуміло, що вже це не то, що не частина, що спорт поза політикою, ну, це частина навіть цієї війни. Тому що кількість підтримки від спортсменів, їхньої держави, їхнього президента, дій, що робить їхня армія, замовчування. Це все частина цього, і ця брутальна війна, яку вони ведуть проти нашої країни, проти наших людей, проти наших спортсменів, і скільки вже спортсменів ми
вже загинуло і скільки воюють зараз за нашу країну і нас захищають. Тому це вже частина, і скільки інфраструктури вже зруйновано, тому вже немає питання, що спорт поза політикою. Ви у своїй професійній діяльності, так, спортивній, відчуваєте, що ось ваша ця діяльність, вона як потужний політичний інструмент в боротьбі з Росією? Звісно, спорт – це ну, на такому рівні, на високому рівні, звісно, він медійний, і я користуюсь цим, тим, що я там виступаю, те, що я виграю, те, що я піднімаю наш прапор. І для мене це також можливість сказати світу, і бо я даю дуже багато інтерв'ю для іноземних ЗМІ, починаючи з Японії, закінчуючи Америкою, тому я дуже багато спілкуюся, і для мене це як моя місія, а також і мотивація тренуватись, виступати і представляти нашу країну. І мене можуть не чути, але мій обов'язок про це сказати. Я не хочу мовчати з цього приводу ніколи і не буду ніколи мовчати. Оля, а от як ви думаєте, чому все ж таки МОК вирішив допустити російських та білоруських спортсменів до участі в іграх в Парижі, хоч і в нейтральному статусі? І яке ваше ось особисте ставлення до цього рішення? Я не можу сказати, що я здивована взагалі, тому що ця політика вже велася, я не знаю, з того року, мені здається, 2022-го. Тому що, по-перше, ніхто не думав, що це затягнеться так надовго. Ми дуже кожного разу ми питаємо, що змінилося з того моменту, коли ви їх виключили в 2022 році. Вони знаходять такі відповіді, які, звісно, нам не підходять і не підходять всьому адекватному світу, можна так сказати, що ну, спорт поза політикою, там спортсмени це не їх відповідальність, незалежно від паспорта і так далі. Але коли, наприклад, Російський олімпійський комітет робить такі дії і присвоює собі окуповані території, вони реагують на це, вони виключають Російський олімпійський комітет з членів МОКу, але при цьому вони допускають нейтральних атлетів, які не нейтральні, і вони це знають. Я не знаю, на що вони це роблять, тому що якось для мене це нелогічно, тому що з яким паспортом вони їдуть на цю олімпіаду. Потім, куди вони будуть повертатися? Вони будуть повертатися до Росії. Хто їх буде відправляти, за які кошти також на цю олімпіаду? Як ми знаємо, то Олімпійські ігри якось ну, надає це все Олімпійський комітет країни, Національний Олімпійський комітет. Тому цей, ну як я розумію, може я чогось не знаю, тобто вони будуть їхати за кошти Олімпійського комітету Росії. А яка мотивація ось, чому МОК так от приймає таке рішення? От багато хто говорить про те, що ось, наприклад, ця структура, вона дуже корумпована. От, як ви думаєте? Ну, чим вони керуються? Я не виключаю цього моменту. Я не виключаю цього моменту, тому що такі дії, ну, їх дуже важко пояснити яким здравим сенсом, розумієте? Тому, ну, вони кажуть, що спортсмени тут не до чого, там, давайте грати в мир і все буде добре. А як ви думаєте, ось останнє запитання, як повинна Україна відреагувати на таке рішення МОКу? Ви маєте на увазі бойкот чи ні? Ну, взагалі, є ж декілька сценаріїв. От на вашу думку, як найкраще відреагувати? Я думаю, що ми повинні ще все ж таки продовжувати давити, продовжувати про це говорити, знаходити все ще більше партнерів в цьому, однодумців. Я не знаю, але з приводу бойкоту я не можу сказати, що я це підтримую. Я до цього і не підтримувала його. Ось, тому що я вважаю, що ми набагато більше заслуговуємо бути на цій олімпіаді, представляти свою країну, тому що ну, я не знаю, яка кількість людей та бійців, які нас захищають, чекають там мене, я не знаю, Верняєва, чи всіх наших спортсменів на олімпіаді, щоб ми поїхали і зробили це. Ну,
от рішення МОК найпевніше оскаржити на свою користь нам таки не вдасться. Утім, сподіваюся, їхня форма уособлюватиме жагу до насилля та крові, що демонструють Росія та Білорусь. Чеське видання «Рефлекс» опублікувало статтю з критикою рішення про допуск білорусів і росіян до Олімпіади. І портал пропонує нейтральним спортсменам виступити на іграх у Парижі ось у такій формі. Ну, вона була згенерована нейромережами. Матеріали наголошують, що багато українців не зможуть брати участі в іграх просто тому, що вони були вбиті російськими окупантами, як і десятки тисяч наших вболівальників, цинічно вбитих окупантами за ці майже 2 роки кривавої агресії. Карта повітряних тривог «Опенгеймер» та «Пригожин» – серед найпопулярніших запитів українців у Гуглі. Найпотужніший у світі пошуковик під кінець року традиційно оприлюднив найпопулярніші запити від користувачів. Ну, загалом йдеться про 18 категорій. Ну, а ми проаналізували, що ж найчастіше шукали у всесвітній павутині українці. Більшість запитів так чи інакше стосується, звісно ж, війни. Ну, скажімо, розділи визначальні моменти року. Перша трійка – це карта повітряних тривог, графік вимкнення світла та Пригожин. Ну, цікаво, що до останнього українці шукали більше інформації про те, а хто взагалі ця людина. Ну, чи хотіли свіжих новин щодо обставин його смерті. Ну, також туди увійшли катастрофа на Каховській ГЕС і чат GPT. Йдемо далі. Категорія «Персона», інтерес до якої невпинно зростав. І перша трійка виглядає так. Рустем Умєров, ну тут зрозуміло, цікавий він став на тлі призначення на посаду міністра оборони. Далі Спартак Субота, ну це одіозний лікар-психіатр, який, якщо вірити розслідуванню онлайн-медіа «Свідомі», не є ані лікарем, ані психіатром, бо ж немає відповідних дипломів про вищу освіту. На третьому місці Олексій Арестович. Ну тут теж, я так розумію, нічого не навчило за майже 2 роки війни. От не навіщо шукати інформацію про людину, котра спершу майже рік цинічно обманювала, як він сам казав, заспокоювала країну, а тепер робить все з точністю до навпаки, пророкує нам ледь не трагічний фінал. Ну, а чого тут дивуватися, якщо до десяткою війшла сама Ірина Фаріон. Ну, до десятки пошуків. А ось у розділі «Покупка року» українці частіше шукали калій-йодид. Ну, теж доволі зрозуміла історія. Паніка на тлі можливого удару ядеркою перевершила інтерес до новенької павербанка чи айфона. А на другому місці маємо пошук генератора. Ну, і на третьому «Укрзалізниця» квитки онлайн. І у продовження теми ядерки українців найбільше цікавила американська кінострічка «Опенгеймер». Ну, це про винахідника першої у світі ядерної бомби. А от інша гучна прем'єра «Барбі» посіла лише 6-те місце. В десятку фільмів, якими цікавилися українці, увійшов лише один, як він взагалі туди увійшов, але російський «Чебурашка». От мені, чесно, так хочеться подивитися на цих людей, от направду. Ну, а ось гучний, той самий російський серіал «Слово пацана», це ще один такий брутальний шедевр від «Оркофільму», до списку не увійшов. Я щось підозрюю, що тому, що ця дивна популярність до нього прийшла тільки в грудні. Ну, і, на жаль, в Україну вона теж прийшла. От не можемо ми, знаєте, вичувати з себе цю любов до ворожих фільмів, а надто тих, що пропагують насильство. Не просто насильство, а культивують злочинну романтику молоді. Ну, а найпопулярнішим серіалом став «Венздей». Бойтеся, доволі похмурі інтереси такі в українців. Ну, і наостанну категорія «Що це?». Отут переможець гепатит А. Ну, тут причиною став, мабуть, спалах цієї небезпечної хвороби одразу в кількох областях України. На другому місці «Хамас», а на третьому «Реп». Ну, ще українці цікаво, що таке ЧВК «Редани», і шукали інформацію про сектор Газа і різні види озброєння. Перепрошую, КАП і касетні снаряди. Черговий ребус у новій сатиричній обкладинці британського журналу «The Spectator». Тамтешні карикатуристи зобразили комору, де свого часу чекають різноманітні смаколики та закрутки. Ну, от ми цю обкладинку розглядали усією редакцією. І більшість нам таки вдалося ідентифікувати. Отож, верхня полиця. Отут у лівому кутку маємо баночку кислого виноградного чатні. Ну, нехай вас не обманює приналежність цієї страви до індійської кухні, бо зелена етикетка у парі із назвою виробника «Bravest Man», це в перекладі, ну, «хоробріший чоловік», ми впевнені, це український президент Володимир Зеленський. А от слідом червона зірка та дві ялинкові кульки.
Ми особисто вважаємо, що це Путін та його бомби. Ну, була і більш екзотична версія. Ці дві кульки – брати Ротенберги. Ну, це давні бізнес-партнери та друзі дитинства кремлівського диктатора. Ну, поруч увесь Сі Китаю. Тут така собі гра слів, англійський Ті Чай і Сі – ім'я лідера КНР Сі Цзіньпіня. Ну, і в правому кутку маємо величезну закрутку жовто-помаранчевого кольору. Ну, стрічка чітко дублює фірмовий чубчик пана Дональда Трампа. Ну, а позаду нього ледь помітний імбірний чоловічок із молотком. Ну, наша редакція певна, це прокурори, які намагалися притягнути 45-го президента США до відповідальності за численні порушення закону. Тепер друга полиця. Ліворуч людяник із обличчям Джо Байдена та вся його адміністрація у пасі із печивом, брендованим літерою «Б». Ну, поруч головка сиру Брі зі шматочком, який дуже вже нагадує Еммануеля Макрона. Це президента Франції. Ну, далі маємо чи то монети, чи то шоколадні медальки з обличчям британського короля Чарльза, який цьогоріч очолив британську монархію. Різдвяний кексик, ну, це Віктор Орбан. Пишні губи та сива зачіска, яка, вочевидь, не дозволяє угорському лідеру розплющити очі і зрозуміти, в союзі з кривавим Путіним можна наїсти ось таку, перепрошую, обличчя, тим паче за криваві російські нафтодолари, але потім дуже швидко схуднути і політично, і історично. Далі маємо ще одного британця, прем'єра Ріші Сунака, у вигляді, бачите, пряникового імбирного такого чоловічика різдвяного. Ну і останнє на цій полиці теж баночка з індійським соусом реліш. Ну, етикетку прикрашає карикатура, тут важко не впізнати новопризначеного польського прем'єра Дональда Туска. А от остання полиця для нас виявилася найскладнішою. Ну, тут нам вдалося розгадати, ну, не всіх персонажів. От дивіться, точно маємо генсека НАТО Єнса Столтенберга. Ну, це печиво у формі оленя з характерними окулярами. Ну, чому саме так, гадаю, пояснювати не треба. Консервовані горішки кешью – це Мухаммед ібн Салман, ну, спадковий принц Саудівської Аравії. Тканина на кристі, очевидно, зображає гутру. Це традиційний головний убір саудівського чоловіка. А от шоколадні апельсинові смаколики від Ангели, ну, це чинний канцлер Німеччини Олаф Шольц. І наостанок різдвяний кекс панетоне, ну, це, на нашу думку, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні. Ну, от ви особисто зрозуміли, от кого зображає оцей шматок м'яса, це такий великий, крайній зліва. Ну, і хто ці дві свічки у формі колядників та імбирні горішки, біля яких стирчить ложка з білявим волоссям. От дуже тут цікава ваша відповідь, напишіть свою версію в коментарях під цим відео. Робіть сміливо скріншот сторінки і відгадуєте. Ну, можливо, ви більш спостережливі, ніж ми. Що нового світ напише про Україну, дізнаємося вже наступного тижня. Щоб завчасно знати про це, тисніть дзвіночок і не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. І як ніколи актуальним сьогодні є гасло британського The Economist. Дозвольте вашому розуму мандрувати.